29 березня о 16 годині відбудеться хресна хода вулицями Тернополя. Взяти участь у спільній молитві за мир та цілісність України запрошують віруючих усіх конфесій. Тернопільсько-Зборівська архієпархія неодноразово надавала допомогу армії. Одяг, військове спорядження та харчі зібрали на загальну суму понад 2,5 мільйони гривень. Тепер у час Великого посту віруючих закликають до молитви за мир та покаяння. У Святому Письмі чимало прикладів, коли молитва перемагала ворожі стріли і рятувала від загибелі міста. Побачити, ми переможемо, за нами правда, з нами Бог. У нас молитва на устах, і за допомогою молитви ми переможемо. Я закликаю всіх жителів нашого прекрасного міста Тернополь взяти участь у цій хресному ході, незалежно від національності, незалежно від віросповідання, від конфесії. Ми всі повинні об'єднатись для одної цілі – молитись за мир, спокій і цілість України. Хресна хода пройде традиційним маршрутом – від Катедрального собору по Руській до Театрального майдану, де будуть розміщені фото героїв Небесної Сотні і загиблих в АТО. Далі – вулицями Грушевського і Листопадовою. Серед запрошених – військові і гості з Києва. Загалом хресна дорога буде присвячена сучасним подіям в Україні. Є присутня постать Надії Савченко. Є присутні волонтери, які віддають своє життя за Україну. Є присутня кожна мама в цій хресній дорозі, яка віддала свого сина, так як Марія віддала за спасіння кожного з нас, а мама українська сьогодні віддає свою дитину, найдорожче то, що виховала, любила, за Україну, за її долю, за її краще майбутнє, за нас з вами. Тому на хресній дорозі будуть присутні цього року матері і родичі тих, хто загинув. Отець Роман Дучак поділився враженнями від нещодавньої поїздки у зону бойових дій. Ті хлопці, які є там, вони цього потребують, і вони це відчувають. І вони дуже сильно дякують за те, що хтось до них приїхав, що хтось щось їм привіз, бодай навіть своєю поставою, бодай навіть своїм словом, бодай навіть своїм привітом. Бо хлопці із різних сторін, зокрема, також багато є. Тернопільщина, Чортківщина, Львівська область, Хмельницька область, Вінницька область. І їм це є приємно.